Доброго ранку. Кизил потрішку дозріває. Якого він буде кольору, я не знаю. Але ще висить. Можливо, тоді у нас були дощі. І декілька ягод збило. Ось так. Небагато їх. Можливо, десяток, але є. Подивимося. А бурнячки, як бачите, на наступний рік закладаються. Буде цвісти. А ось і наш фундук. Небагато, але є. Ще не дозрів, висить. Ось такого розміру плоди. Висять. Небагато. Можливо, тому що він в тіні. Можливо. А ось вже майже. Ну, не майже, але трішки підсихає. Щось буде, щось дозріє.